вітаю усіх, хто залишається з Суспільним. Вечірнє мовлення телеканалу UA Волинь. Продовжуємо у темі дня. Наступний відрізок часу говоритимемо про події п'ятирічної давнини. Нагадаю, згідно з указом президента від 11 лютого 2015 року, щорічно 20 лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. У цей день вшановують пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Під час Революції Гідності пункт психологічної реабілітації активістів очолювала Олена Звєрєва. Як допомагали людям на Майдані та як він змінив життя волинян. Про це та інше говоритимемо сьогодні із волонтеркою-психологиною Євромайдану. Доброго вечора, пані Доброго Олена. Доброго вечора. Отже, коли для вас розпочалася Революція Гідності, чи пригадуєте ви якого саме дня, можливо, якої саме години? Напевно, що так. Можу помилитися саме з датою, але це був листопад місяць. Ще Майдан був дуже мирний, там співали, танцювали, коли мені сусідка повідомила, що її онук заповнює якісь невідомі анкети за Митний Союз. І йому ті анкети видали в готелі «Україна», в нашому готелі «Україна», і за це платять кошти. Я запропонувала купити в неї декілька цих анкет і принесла їх на Євромайдан. Там познайомилася з активом, був Володимир Налькович Бондар, був Алексєєв, був наш, що можу забути прізвище, попередній мер. І ми тоді сіли всі радитися, що з цим робити. Тобто хотіли це оприлюднити, але там були номера, і я попросила їх закрити, тому що хлопцеві ті номера давали і записали їх на нього. Зразу би стало відомо, хто це. Хочу запитати у вас, от, власне, Київ, от ця точка відліку, що підштовхнуло вас вирушити до Києва? І брак лікарів. Чи не відчували страху, вирушаючи до столиці? Ви знаєте, ну, якби острах був, це був січень місяць. Ще було досить мирно, в принципі. Там були вже побиті, були травмовані, не було ще вбитих. Лікарня 17-та приймала лише виключно важкі випадки, тому що викрадали людей, переповнена була, а людей викрадали з інших лікарень «Беркут» і вбивали в лісосмугах. Ну, це відомі вже факти історичні. І доводилося лікувати, капати. Це був реально лазарет. От третій поверх профспілок, хірургія. Це на коридорі лежали матраси, пляшки величезні з-під води обрізані, це були тримачі для систем, системи підключали. І далі я просила уже просто чергових, коли закінчується в пляшці рідина, мене кликати, я переставляю. Я переставляю і кололи, капали антибіотики, кололи, призначення доводилося робити самій. Нікого не було. І це було, ну, 3-4 дні, далі я верталася до Луцька, бо вже не сила, це без сну. І потім знову через декілька днів тут відсипалася, заходила на роботу, писала нову заяву про за свій рахунок і знову їхала. Це були активісти із різних регіонів України. Ви спілкувалися не лише із нашою Волинською сотнею? Ні, ну що ви, це була вся Україна, це був весь Майдан. Там була грузинська сотня. Це були чудові такі хлопаки. Я спитала, кажу, що ви тут робите? Там були чечени. Вони сказали, що вони віддають братерський обов'язок і борг. Вони його не забувають. Я вже пізніше знала, що Сашко Білий, який був у складі їх повстанського руху, тобто вони приїхали нас підтримати. Там були побратими, тоді вже був вбитий Жизнєвський. І прийшов хлопчина, дуже на нього схожий, спитала, чи ти не брат. Він каже, ну, ми брати не по крові, ми брати по духу. І оце єднання, власне, я зрозуміла, що таке, от лише на Майдані я зрозуміла, що таке, коли говорять брати і сестри. Побратими. Це відчуття, коли пліч-опліч, ти не знаєш людей, але вони одна команда. Подумки, люди могли, от ви знаєте, це така дивина, коли енергетично люди об'єднані,
підключені до одного якогось каналу, і ця інформація приходить. Ми просто очима переглянувшись, ми знали, що робити. Я вже забігаю наперед на 20 лютого. У складі 35-ї сотні загону «Волинська Січ» перебувало від 30 до 70 чоловік. Сотня була штурмова і з часом об'єднала активістів із Тернопільської, із Волинської, із Рівненської областей. Власне, це підтвердив інтерв'ю Тамідня її керівник Павло Данарчук. Він переконаний, внесок волинян у завершення Революції Гідності значний. Ми розуміємо, що Майдан творила саме активна частина. Так? В кожній нас є активна ця частина. Проценти активної частини, які творили Революцію, не попала у верхівку владну. Є люди, які активно потім включилися в громадсько-політичне життя. Хтось пішов на посади певні, хтось після лікування долучився до волонтерської діяльності. Певна частина хлопців пішла на схід. Частина – це з Володимиром Пастушком, останнім сотником, який залишався вже на Майдані. Вони пішли добровольцями в Нацгвардію. І він по сьогоднішній день там служить за заступником командира батальйону імені генерала Кульчицького. Тобто брали участь в боях і звільненню Слов'янська, зокрема. Друга частина хлопців – це які вже приїхали зі мною, тут були на Волині, ми поїхали в батальйон «Азов». Тобто частина хтось служив в інших підрозділах, зокрема, от в роті спецпризначення «Світязь». Скальпельна сотня – це взагалі неймовірні люди, які об'єдналися і рятували життя, де могли, на коридорах, в найгірших ситуаціях, на вулицях. Так? Дівчата, які розносили їжу, хто обігрівав. Тобто це був живий організм Майдан. Пані Олено, на вашу думку, чи могли ми уникнути цієї трагедії, не допустити таких значних втрат, от, не допустити втрат от самих наших... Могли. Не допустити якби, втрат патріотів. Ви знаєте, я зараз усвідомлюю, ми були як сліпі кошенята. Ми були патріотичні, ми були всі запалені, горіли цією ідеєю, але ніхто не працювало таке поняття, як розвідка. Ніхто не інформував, де знаходиться, які позиції, Беркута йдуть, звідки йдуть, уже передавали один одному. Не було рацій, не було такого зв'язку комунікацій. Тобто барикади стояли як окремо, ви знаєте, люди стояли, тримаючи по два щити. Вони відкривали ампулу адреналіну і випивали її, щоб витримати, щоб не заснути і не впасти. Вони пили ампулу адреналіна, тому що вона дві години їх ще могла тримати в тонусі. Тобто це було виснаження тотальне, страшенне. Цього можна було уникнути, якби це все було справді сплановано чітко. Зараз уже такого не буде однозначно, тому що хлопці мають бойовий досвід, вони знають, що таке бойове злагодження. Потім оце піти в Мар'їнський парк, відтягнули «Беркут» на барикади, бо почали кричати, що будемо штурмувати «Беркут». «Беркут» тримає, біжить на барикади Грушевського, всі йдуть мирною ходою з палками, з дерев'яними щитами. Ну, для мене зараз це... Ну, просто безглуздо. Як мінімум безглуздо. За що стояли на Майдані? Чи змінилася оцінка тих подій та що б сьогодні запитали у влади? Журналіст, майданівець, батько двох дітей, боєць добровольчого батальйону «Донбас», а після важкого поранення волонтер та активний учасник блокади на Сході Богдан Пташник поділився з нами своїми міркуваннями. Ви питаєте, коли я був на Майдані, я вам кажу, я з січня був, 17-19 січня приїхав, тоді як то почалися до Грушевського, потім десь на початку лютого на кілька днів поїхав, і десь 6-го, чи 7-го, чи 8-го навіть лютого знову вернувся. Не довели до кінця. Я, наприклад, переконаний абсолютно, що тоді треба було брати всю владу в руки, в свою, в Майданов, там, ніяких тих депутатів, сели. Навіть того Парасюка треба було брати на шкібальки, нести в Верховну Раду, робити сам чи саме головне. То що, в нас вийшло як? Яника скидали скільки? 100 тисяч, 200, хай мільйон чоловік. А голосували, оце все, що робиться. Що на Майдані не було? Їх же ж більше, правильно? Mm-hmm. Мені з ними вже абсолютно все понятно. Їх питань немає ніяких. Мене просто питання до народу, ви скільки ви можете терпіти, чого ви таки терпіли? Не змінилося нічого абсолютно. Ті, хто мав свідомість, мовно кажучи, і мали, і мають, якщо ще живі. А коли не було,
такі самі лишилися. Це є правда. То треба називати речі своїми іменами, всього-навсього. А то привикли називати себе там, ми нація нескорених, ми нація. Ніхто не поставить нас на коліни, ми нащадки козацького роду. Ну покажіть себе нащадки козацького роду. Що вам ще треба зробити, умовно кажучи, що вам ще треба зробити, щоб казали, що ей, власть. Все, хватає. Ні, сидять, терплять, такої ждуть. А хтось піде щось робити, так вони його першого і затоплять. Ті, оці нормальні, які були, вони були раніше. Вони лишилися, їх тільки менше лишилися, бо по котлах, по тому всьому їх трошки переполовинили чи по тюрмах. А основна маса така, як були, так і є. Що все ж таки залежало у ці хвилини, у ці дні від медиків на Майдані? Яку саме медичну допомогу потрібно було надавати? І чи була можливість? Не було такої великої можливості. Ніхто не знав, що таке тактична медицина. В білих халатах бігали люди, які пройшли якісь там курси санітарів. Тобто вони не знали, що таке закритий, відкритий пневмоторакс, як його розтампоновувати. Вони робили масаж серця там, де його не потрібно робити. Це були вчителі, це були логопеди. Це були небайдужі люди. Їх повбирала Оля Богомолець в білі халати і послала рятувати людей. Так, вони безперечно зробили свій внесок, свою справу. Але я бачила, як вони розгублено стоять над пораненим бійцем, бо вона не знає, як забинтувати навіть. Про те, як накладати жгут, про те, як має там бути записка з часом, як знеболення зробити. Цього не було. Чому в КМДА у нас ніхто не помер? Ніхто, жоден у нас, хто був принесений в стіни КМДА, жоден не помер. Помер через 5 днів Влад Зубенко, якому я особисто напряму переливала кров від донора. Це, знаєте, катетер в руці один, катетер в руці другий, і я на колінах зі шприца натягую кров і просто качаю. Уляна Супрун асистувала, вона витискала струйно просто, фізрощин. Була прострелена печінка, зачеплений хребет і посікло повністю нирку. Від ускладнень він через 5 днів помер. Це єдиний син у батьків, художник з Харкова. Це харківський хлопчик. І я пам'ятаю, як я його просила, Влад, ти повинен жити, в тебе тепер тече бандерівська кров. Він казав, док, звісно, виживу, я обіцяю. Ну, це біль, який завжди залишиться зі мною. Медичні пункти були облаштовані і в інших місцях, не лише були, в Жовтневому, так, в Жовтневому був пункт. Там надавалася допомога, там складали загиблих. Це був такий найгарячіший, тому що найближче було до Інститутської. І, власне, надавали медичну допомогу. Я не можу сказати, що її геть не надавали. Зараз уже, коли ми знаємо, що таке тактична медицина, коли ми знаємо, що таке, як запобігти больовому шоку, ми знаємо безліч препаратів, які можна застосувати. Ми були настільки не готові. Ви знаєте, я навіть після Майдану я проводила тренінг айдарівцям, які їхали, тоді ще вони не називалися айдарівцями. Це була Волинська самооборона, яка їхала на схід. І ви знаєте, те, що я їм читала і розказувала, як зупинити кровотечу, що вживати при отруєнні, що робити при тому, при іншому. Тобто, ми, маючи досвід Майдану, я говорила про то, но про гради. Про те, що таке осколкове поранення, я не мала навіть найменшого поняття. Це не була тактична медицина. Уже Уляна Супрун розпочинала тактичну медицину через і в батальйоні Азов, і по всьому Сходу. Оці аптечки, невідкладні аптечки, де є жгут, де є целакс, який засипає в рану, зупиняє кровотечу, де є знеболення, адекватне знеболення, це налбуфін, тобто воно знімає, запобігає больовому шоку. Тобто не було навіть елементарних навиків, як працювати, знаєте, в польових, як? Умовах у, ну, екстремальних ситуаціях? Скальпельна сотня, пізніше її назвали скальпельна сотня. Я привожу Івана Цюх, це клініка Миколи Цюха гінекологічна, вони мені назбирали інструментів. Це скальпеля, це зажими, це перев'язувальний матеріал. 5 ящиків. Ми їх везли з собою. Ми приїжджаємо, значить, під КМДА, давайте розвантажити. Нас пропустили.
Знаєте, це було диво, нікого не пропускали, ми проїхали під самий КМДА. Снайпер міг цілитись у швидку допомогу? Це не була швидка допомога, це був київський водій, який, ризикуючи життям, возив з Волині фактично активістів. Все палало. Там були всі закопчені, цей запах Майдану, він буде завжди зі мною. Я коли приїжджаю на Інститутську, на Грушевського, на Майдан, я не бачу зараз тих там фонтанів, клумб гарних. Я бачу, де стояла яка палатка. Воно буде завжди в душі. Де яка стояла сотня, де під яким прапором була палатка. З якими пораненнями надходили до вас пацієнти, пригадуєте? Кулі. Це були кулі. Це вам було довелося, жахливо. Вам довелося причому розстріляні мати справу з хірургією, наскільки? Ну, хірургією, а так, це була чого? Це була скальпельна сотня, тому що, ви знаєте, як? Так, значить, Микола з Хмельницька, він стоматолог. Був Рома Буско, він зараз далі в 14-ці, він хірург з Ковеля. Ромка, з Ромкою ми познайомились, ми лише через 3 дні зрозуміли, договорились до того, що ми волиняни, що ми земляки. Бо там було не до розмов. Василь Пословський, військовий лікар. Ігор, зараз прізвище не пригадаю, з Рівного хірург. Тобто, от і вся контора. 3 операційних, яких ми розгорнули, це були зняті двері, і це на тумбочки поставлені просто двері. Оце були у нас операційні столи, які ми позастеляли одноразовими простінями. Було декілька стерилізаторів. Ми дуже дбали за стерильність, щоб не занести, не дай Боже, якоїсь інфекції. Зашивали обличчя, зашивали. Це колоті, це були вже осколкові поранення і це були кульові. Причому куля, коли заходить, вхідний отвір маленький, на виході це розривне. Тобто вирвано половина бока, половину спини, немає фактично м'якої частини ноги. Тобто з отакими пораненнями ми мали справу. 4 години не їхали швидкі. Тобто Богатирьова, яка не покарана по сьогоднішній день, просто дала наказ на Майдан не їхати. От 4 години фактичного пекла. Кров тече струмками. На колінах стоїш на підлозі, переливаєш кров. Вся в крові. Оця, знаєте, вже про те, що вдягали ж гумові рукавички, якби всі ж навчені, як запобігати. Рукавичка проколота. Не знаєш, чи це твоя кров, чи це кров бійця. Тобто байдуже. Це вже було реально байдуже. Про жертовність та патріотизм бійців 31-ї сотні самооборони Майдану Волинська Січ, які після подій на Майдані вступили в добровольчі батальйони, розповів тамідня Володимир Пастушок, заступник командира батальйону Нацгвардії імені генерала Кульчицького. 18 числа загинув Сашко Капінос в рукопашному бою на вуглу профспілок прямо на вулиці Хрещатик. Тобто він був тяжко поранений, скоріше всього, що помповою рушницею в голову і череп проламало, він до ранку вже сканав, помер 19-го вранці. Потім 20 лютого, самого-самого початку атаки ранку, на сходах Жовтневого автоматною чергою був також смертельно поранений Майсей Василь Крук. Його куля пробила повністю на виліт і разом із бронежилетом двоєчкою. Тобто із бронежилетом, бо це автоматна черга, вона сильна. А бронежилет був двойка. Ми тоді навіть не знали про існування сильніших бронежилетів. Трошки вище Жовтневого, смертельно поранений Сергій Байдовський. Тож його куля влучила, він ще метрів 100 назад пробіг і впав, і пік крові, і помер. Сергій Байдовський. Потім на сніжній барикаді зверху, з самого-самого верху, був вбитий Едуард Гриневич. Він був вбитий, тільки підняв голову на сніжній барикаді, і куля просто голову на виліт у вісок, в кроню попала, і повністю миттєво помер, тобто на сніжній барикаді. Потім чуть-чуть, метрів 5-10 від сніжної барикади, при відходженні тоді був біля мене, поряд зі мною був вбитий Олександр Храпаченко. Тож була смерть була немиттєвою. Ну і останній, який загинув, це 19 числа перед за 4 чи за 5 день до того на чергуванні на Грушевського облили водою і побили беркути Івана Гроднюка, інтенданта. Всі, хто лишився живий і здоровий, в тому числі і я, то ми пішли першими добровольцями 14 березня 2014-го, створили перший добровольчий батальйон. А зараз мене батальйон дуже сильно помолодів. Я сам вже відношу себе до старшого покоління. Владислав
Я єдине, що хочу, щоб, знаєте, я часто зустрічався із пенсіонними туристами із ЛНР, ДНР. Вони найбільше бояться, знаєте що, покращення життя тут. Це що вони бояться. Тобто і тоді ми переможемо, коли буде покращення життя тут. І вони їх тоді просто перевернуться все в голові, вони самі абсолютно повернуться щиро, правдиво і з розкаянням. Хто вас захищав під час роботи? Ну, коли доводилося носити поранених? Був прикривали хлопці щитами. Прикриття було, так? Щитами. Вони носили самі поранених лікарю дорогу. Тобто треба було просто в супровід. Ми коли йшли вже на Грушевського в супровід з кардіостимулятором, в надії, що, можливо, комусь вдасться хоча б запустити серце. До речі, вперше попробувала працювати з кардіостимулятором в профспілках, коли на столі зупинка серця, і довелося розряд. Ви знаєте, ну зараз смішно про це навіть згадати, бо пацієнт уже прийшов до свідомості і на такій закарпатській мові казав, якого біса ви мене смалите. А ми його ще, бо дівчинка-інтерн, не рахувала пульс і не чула пульс переляку. Ну, тобто, от ну, такі казуси теж були. Але життя було врятоване. Швидка доїхала і забрала його. Яких медикаментів найбільше не вистачало? Знеболення. Знеболення, тому що ми обколювали рани місцево новокаїном, лідокаїном. Ми вже потім додумалися зразу набирати купу шприців, які стирчать у флаконі, щоб не гаяти час на те, щоб анестезію натягувати. І фактично все ви отримували від волонтерів? Так, ну як? Звісно. Ви знаєте, які люди жартовні? От ніколи не забуду очі бабці, яка вже після того розстрілу почали йти кияни. І бабця заходить з пакетиком і каже, дитино, візьми. Я кажу, медикаменти, будь ласка, на склад, бо я ж впевнена, що лікарям несе медикаменти. Вона каже, пірашки домашні з картошечкою, гарячі, покушайте. І я так розумію, що ну, нас не перемогти, от реально не перемогти. Ми не переможні, тому що дівчата на кухні кришать салати, не знаючи, хто їх буде їсти. Просто, от не знаючи, іде наступ. Іде волання постійне, оце тошнотворне волання. Всі, хто залишився на Майдані, ідентифіковані як терористи, залиште периметр територію Майдану, ви будете знищені. Виявляєте, оце як Гітлер, фашисти заходили в села, знаєте, і оце було отака пропагандистська, оце все лунало, зомбування. Воно доводило до сказу, чого хлопці в них і кидалися бруківкою, тому що ну, це було реально нестерпно і гидотно. Як беркутівці ставилися до медиків? Відчували, що вас переслідують, що за вами стежать? Було таке? Ви знаєте, що відстрілювали медиків? Я питаю хлопця, що ж ви мене закриваєте тим щитом? Навіщо? Що мені допоможе? Тріскотнява стояла така, знаєте, от на снайперській гвинтівці. Я взагалі далека була від полювання, від пострілів. Ну, в минулому взагалі абсолютно до мозку костей пацифістка, яка боролася за відміну смертної кари. То зараз я за те, щоб вона таки була, і, можливо, навіть можу сама її привести до виконання. От пройшло 5 років мого життя, перевернуло все до гори дригом. Тепер тріскотнява оцих снайперських пострілів. Ти не знаєш, куди куля полетіла і чи не стрелили в тебе. Хлопці прикривали щитами, дерев'яними щитами, щоб вони не бачили білого халату. А ми ще поналіпляли собі на спину червоним скотчем хрести, і це була хороша мішень. Конспірація. Шикарна. Ну, я от зараз думаю, господи, ну, справді боги нас хоронили. По них стріляли із гвинтівок, їх били та калічили. Учасник Революції Гідності, боєць Волинської Січі Олександр Нечипорук, який 5 років тому отримав на Майдані близько 8 вогнепальних поранень та проходив лікування у Польщі та Сполучених Штатах Америки, каже, що в ці особливі дні присвячені пам'яті Героїв Небесної Сотні зустрічається і з побратимами та учнями луцьких шкіл та гімназій. Чим захищались майданівці від прицільного вогню та якими кулями по них стріляли снайпери? Ці запитання
нині, каже, найчастіше доводиться чути від дітей. Чи не шкодує про свою участь в Революції Гідності, чи вийшов би знову на головну площу країни? Та як саме ці події змінили Україну? Про це розповів Темідня. На моїх очах це все відбувалося, ж так, я там був, там земля була влита кров'ю. От. Але найбільше мене вразило, це коли, перебуваючи в Польщі на лікуванні, були там зібрали сім'ї загиблих з героїв Небесної Сотні. І я їх був, ну, зустрівся з ними в Кракові, там був на день, поїхав туди, тому що мою сім'ю теж туди запросили. Я до дітей туди поїхав, і найбільше мене це, якби, до глибини душі, найболючіше було це подивитися в очі тим дітям, які втратили своїх батьків, розумієте, це настільки бездонний біль, розумієте, в їхніх очах, коли вони дивляться на мене, як на ту людину, яка була з їхніми татами там, розумієте, і настільки це так боляче, що було дуже важко. Так, нам зараз важко фінансово всі, от, кажуть, не вистачає грошей, так воно так і є, корупція величезна, так. З цим нам треба боротися. Але ж все рівно фундаментальні речі закладені вже в нашу державність. У нас є чіткий вибір проєвропейський, так? Зовнішньополітичний, економічний чіткий вибір, так? В якому векторі нам рухатися, так? Такі стратегічні, такі головні такі засади. Чи були б меншими втрати, от, на вашу думку, якби люди знали, як надавати першу медичну допомогу своїм побратимам? Однозначно. Якби були курси тактичної медицини, якби знали, зараз, от, коли учасники АТО бачать чи то аварію, вони не зупиняються, їх не лякає кров, вони не впадають в розпач і ступор. Вони приходять і надають допомогу. Вони знають, як це робити. Вони пройшли вишкіл. Як працює сьогодні феномен Майдану? Як він сприймається вже після 5 років? Для мене це родина. І це переломний момент, це точка без повороту. Переломний момент вперед до кращого, до світлого, справжнього до чесного. Оце для мене Майдан. Зима 2014-го залишила глибокий слід у серцях українців, пролилась кров за незалежність та майбутнє в демократичній країні. Ми втратили десятки мужніх та хоробрих побратимів. Про зусилля тих, хто рятував, не допускаючи ще більших втрат у найгарячіші хвилини Майдану, говорили сьогодні із Оленою Звєрєвою, волонтеркою, психологиною Євромайдану.